Незручності дуже багато. Пішоходам також дуже незручно. І далі на перехресті теж проблеми дуже великі. Перехожі скаржаться на металевий паркан на перехресті вулиць Динамівської та Сумської. Це центр Харкова. Люди обурюються, аби обійти огорожу, їм доводиться переходити проїжджу частину. Деякі навіть порушують правила. Марк цю дорогу переходить щодня, тож, каже, до таких незручностей вже звик. Я смотрю по сторонам, тому я вважаю, для мене це безпечно. Якщо його брати, буде удобніше ходити. Костянтин підтверджує, на цьому відрізку дороги пішоходи часто порушують правила, тож намагається бути особливо уважним. Але, вказує чоловік, є й більші незручності, адже через огорожу залишилася лише одна смуга руху. Ну а що, якщо тут двойне движення має бути, а їде одна машина? А ви бачите пробки? Огорожу встановила компанія «Житлобуд-1», яка зводить тут комплекс «Дім на Сумській». На сайті забудовника значиться, що об'єкт мали здати ще наприкінці минулого року. Проте, як бачимо, роботи досі тривають. Коли здадуть комплекс та приберуть огорожу, намагаємося дізнатися у робітників. Чи довго ще буде тривати будівництво цієї багатоповерхівки? Та чи чули ви? Та куди ж ви бежите від мене? До нас виходить охоронець об'єкту і радить звернутися до керівництва. А чи скаржаться містяни на цей паркан? Ні, ніхто не скаржиться. А водії? Ні. Щодня тут працюєте? Щодня будівельні роботи? Не задавайте мені, будь ласка, питання ніякі. Представник компанії запевняє, жодних скарг, пов'язаних із парканом, вони не отримували. Це зроблено для безпеки громадян, які ходять повз будівництво, тому що ми в першу чергу дбаємо про безпеку людей. До нас ніяких скарг не доходить. На сайті забудовника інформація про початок робіт взагалі не вказана. Представник компанії коментує, вони розпочалися у 2018 році, проте коли саме згадати не може. А от здати об'єкт тепер обіцяють влітку. Об'єкт буде здано в експлуатацію у липні цього року, тобто влітку. Об'єкт буде здано в повному обсязі з навколишньою територією. Чому не здали? Тому що, як і весь український бізнес, у нас були невеликі неприємності, але ми через них пройшли. Тим часом пішоходи та водії продовжують оминати металеву огорожу і скаржитись. Нужно от таких заборів не діяти. Ну, зараз, звісно, дуже трудно проїхати в цю частину дороги, тому що вузьке одностороннє движення. Вікторія Яковенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».